лютому цього року американська модель та акторка Емілі Раташковські вийшла заміж за Себастьяна Бер-Макларда. Для багатьох ця новина стала шоком, адже стосунки парочки на той момент тривали всього кілька місяців. Щоправда, незабаром модель зізналася, що насправді знайомі вони з Себастьяном вже кілька років. А нещодавно Емілі опублікувала нове фото в Інстаграм з Себастьяном, яке недвозначно підписала «Мама і тато». І у мережі відразу поповзли чутки про вагітність моделі. Навіщо ще вона могла так підписати знімок? Це точно натяк, пишуть у коментарях. Бентежить одне – ідеально плоский живіт Емілі на фото. Але шанувальники пояснили це тим, що термін поки що дуже маленький.